Доброго дня. Я читаю уривок з майстера Маргарити. Частина там, де Поплавський покидає нехорошу квартиру. Обланська вісахші вела пері аерія. Арда ква сахел дан фума рама лев остою. Ахлац албат ама свеїт ода. Дія. Поплавський стволевші вела пері аерія. Дже на перцкребіт амос цві ода. Мере твалцин шави грелі дає клавна, да майсіз дхець аміць чаму обнела. Поплавські кібезе твія сарі дає цва. Хелші пазбеті дає дуджа. Кіпіс мосах вевтан, меоре баканзе панжара пехіт гам фрія, да сапехурзе чаму джда. Убар клебо катама, дверце стуно унбі чаобнола, да ібіс чрінші чаварда. Магла дачинілма азазела, а баркалі пірші гаморісла. Хорці тамші дада санцла. Звалі кі рікос гвердіта джібеші чайдо. Мерець інкарші шевіда да карі брахуні уюхура. Кібізе амодіуде ханші шесулі чія каці. Гац залзе мцу харе сахе хонда. Шесучіс дзвелегурі костюмі ецла да мцванелен тіані чалі скуді ехура. Поплавський ром дай наха, ще черда да серді ані хміт кітка. Мокалато, неба ми бодзет, грітхоч, номері ормоц да ті біня садарис. Земот, страпа тупа слуха Поплавський. Дякую.